країни не задоволені роботою міністрів. Слід за вчорашньою критикою з вуст президента несхвально відгукнувся про діяльність урядовців і прем'єр-міністр. Зокрема, сьогодні на засіданні уряду Микола Азаров сварив міністрів доходів і зборів Олександра Клименка і внутрішніх справ Віталія Захарченка за тиск на бізнес. І пообіцяв, якщо ситуація не зміниться, уряд і президент будуть вживати жорстких заходів. Також дісталося міністру фінансів Юрію Колобову і міністру соціальної політики Наталії Королевській за затримку соціальних виплат. Микола Азаров зазначив, що зараз є чимало таких випадків, про це йому постійно пишуть на його сторінці у Фейсбуці. Прем'єр вимагає негайно погасити усі заборгованості і вдруге наголосив на персональній відповідальності міністрів. Сьогодні ж перший віце-прем'єр-міністр Арбузов повинен подати мені на затвердження графік ліквідації затримок щодо всіх соціальних виплат. Попереджую, міністр фінансів Колобова, міністр соціальної політики про персональну відповідальність за виконання завдань, поставлених президентом України.